Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання буде під номером 2. Додаємо і віднімаємо числа. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь вирази. У кожному стовпчику знайди значення першої суми. Зістав першу суму з другою. Що змінюється? І як ця зміна впливає на розв'язування? Це дуже схоже завдання, як ми робили попереднє завдання. Хто не дивився, обов'язково подивіться, де ми працювали з математичними матеріалами, з намистинками. Якщо ти дивився чи дивилась попереднє відео, то розв'язати дане відео не буде ніякої проблеми. Хто не дивився, ще раз кажу, подивіться попереднє завдання під номером 1. І так, у кожному стовпчику, ось у нас ще стовпчики, знайти значення першої суми. Так? Далі зіставити першу суму з другою, подивитися, що змінюється, як ця зміна впливає на результат розв'язування. Ну, давай. 26 додати 3. Розуміємо, хто дивився попереднє відео, вже знають, так, що якщо ми додаємо чи віднімаємо одиниці, то ми робимо це з одиницями, а десятки ми не чіпаємо. Отже, десятки у нас так і залишиться 2, а до 6 ми додаємо 3, це буде 9. Отже, відповідь буде 29. Дивимося, що змінилося у другому прикладі стовпчика. 26 додати 30. Те, що тут ми додавали одиниці, а тут що ми додаємо? Десятки. А значить, що ми будемо виконувати вже дію саме з десятками. Тобто додали 0, так 0, і тут вже одиниць 0, а тут було 3 одиниці. Отже, тепер, якщо ми додаємо десятки, то і дію ми виконуємо з десятками. До 2 десятків додаємо 3 десятки. Скільки буде десятків? 5. Так, а одиниці ми не займали, не чіпали, тобто вони так і залишаться. Отже, 2 додати 3 – це 5 десятків. І 6 одиниць. Число вийшло 56. На віднімання те ж саме. 67 відняти 4. 4 – це одиниці. Значить, працюємо з одиницями. Десятки так і залишаються 6, а 7 відняти 4 буде 3. Отже, відповідь 63. Далі дивимося, що змінилося. Змінилося, що дописали 0 і вже у нас не четвірка, а вже 40, тобто десяток. Це означає, що будемо працювати з десятками. Від 6 десятків відняли 4 десятки, отримали 2 десятки. Одиниці так і залишились. Перенесли одиницю, отримали число 27. 42 додати 5. І так, 4 десятки у нас, вони так і будуть, а до одиниць додаємо одиниці. 2 додати 5 буде 7. Отже, відповідь 47. Так, чомусь тут у нас неправильно. Далі бачимо, що знов дописали нулік і одиниці змінились на десятки. Отже, і працюємо тепер з десятками. 4 десятки, додати 5 десятків, це буде 9 десятків і ще двічка, тобто буде число 92. Так, наступний приклад – це 86 відняти 5. Отже, 8 десятків так і залишиться, а ми працюємо з одиницями, тому що віднімаємо одиниці. 6 відняти 5. Це буде 1, отже, 8 десятків і 1 одиничка. Число 81. Знову дописали 0, отримали десятки і працюємо з десятками. 8 десятків відняти 5 десятків. Буде 3 десятки і одиниці так і залишились. Тобто отримали число 30. 6. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, не забувай ставити лайк і також підписуйтесь на канал, хто ще не підписав. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.